Вся Україна затамувала подих, обговорює можливі дебати між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком. НСК «Олімпійський» – незвичне місце. Такого в українській історії ще не було. Відповідно до законодавства, дебати мають відбуватися у більш тривіальних умовах. Остання п'ятниця перед днем виборів – між 19 та 22 годинами у прямому ефірі Суспільного телерадіомовника коштом державного бюджету. Якщо один з кандидатів не приходить, інший може використати його час для власного виступу. Перші теледебати в історії України відбулися у 94-му році між Леонідом Кравчуком та Леонідом Кучмою. До речі, на наступних виборах у 99-му сам Кучма відмовився дебатувати з Петром Симоненком. Через дебати також проходили Віктор Янукович та Віктор Ющенко. Проте з Юлією Тимошенко Янукович проводити дебати не став. А от перші в історії публічні дебати між кандидатами в президенти відбулися у Штатах. У 1858 році сперечалися Авраам Лінкольн і Стівен Дуглас. Перші телевізійні дебати також пройшли у США між Джоном Кеннеді та Річардом Ніксоном. Кілька разів американські дебати змінювали перебіг виборчої кампанії, наприклад, поєдинок Рональда Рейгана і Джиммі Картера, у результаті якого Рейган переміг. Або Джордж Буш-молодший проти Альберта Гора. Буш став фаворитом тільки після дебатів. Став лайк, підписуйся на канал і не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропускати більше цікавих відео.